Як складаються стосунки бізнесу та влади? Часто у обох сторін з одного й того ж приводу є різні висновки та докази. Втім, консенсус можливий завдяки Асоціації платників податків. За 14 років своєї діяльності об'єднання довело, що може відстоювати інтереси підприємців і вирішувати їхні проблеми у форматі нового діалогу з податковою службою. На сьогодні ми маємо в Україні потужний клас малого бізнесу загальною чисельністю близько 2,5 мільйонів. Моє завдання, щоб для цих людей податкові зобов'язання не стали важким тягарем. Прикладом такої співпраці стало вже традиційне підписання меморандуму податкових відносин та плану спільних дій на цей рік. Наші спільні зусилля є важливими і необхідними, тому що дають конкретні результати. І я абсолютно впевнена, що всі наші плани на 2012 рік будуть в подальшому успішно реалізовані. А у планах одне з першочергових завдань – проведення всеукраїнського рейтингу «Сумлінний платник податків». Цей захід – суто українське ноу-хау. Бо якщо держава публічно підтримує добросовісних платників податків, і у підприємств, і у громадян з'являється стимул працювати прозоро. Я все на законом дружу. Поэтому это нормальный процесс, то, что ты должен платить, ты, соответственно, ты платишь. Мы хотим хорошие дороги, мы хотим какие-то хорошие аэропорты, или там медицину, образование хорошее. Это, соответственно, все формируется с денег налогоплательщика. Вопрос только в том, как правильно используются эти деньги, чувствует ли на себе этот человек. Вот и все. Люди зрозуміють, куди йдуть їхні податки, коли кількість, як то кажуть, перейде в якість. Втім, цей процес довготривалий. А сьогодні Вища рейтингова комісія конкурсу «Сумлінний платник податків» зібралась на своє перше в цьому році засідання, щоб визначити основні етапи проведення рейтингу, критерії відбору номінантів та формат урочистої церемонії нагородження переможців. Наш рейтинг став знаковим событием в общественно-экономической жизни страны и получил широкую огласку и одобрение абсолютно всех участников. Согласны, да? Зараз рейтинг ще триває на регіональному рівні, але вже час обговорити, якою має бути фінальна частина конкурсу 24 травня. До речі, у цей день в Україні розпочне роботу конференція Світової асоціації платників податків. Приїдуть представники 50 країн світу. Тож вони зможуть побачити на власні очі, як в Україні шанують добросовісних платників податків. Організатори рейтингу очікують, що учасників цього разу буде значно більше, ніж минулоріч. Це не шоу, але це той захід, участь в якому, напевно, буде надзвичайно престижною і через певний період часу необхідною для платників податків. Оскільки отримувати звання сумлінний платник податків – це є почесно. Це перше. Наступне, це буде престижно серед інших своїх партнерів чи навіть конкурентів, оскільки сумлінними платниками, напевно, більше хочуть мати справу потенційні партнери для ведення спільного бізнесу. Тож, очевидно, що рейтинг «Сумлінний платник податків» має засвідчити більш свідоме ставлення до системи оподаткування. А що свято? Свято має тривати.